Цей заклад у центрі Золотого потоку відкрила матір загиблого військового Романа Лебухорського. Леся Лебухорська каже, зробила це за гроші, які отримала від держави через загибель сина. Приміщення належить її сім'ї. Поруч із будівлею стела із фотографіями бійців громади, які загинули в російсько-українській війні з 2014 року. Серед них і фото Романа. Син сказав: «Мамо, давайте зробимо такий заклад, щоб там віддихали люди завжди, щоб було цікаво, щоб там було все». Потім прийшов час, Роман служив, він пішов найперше до Довінчі, він не в правому секторі, а буквально рік перед смертю чи півтора, він пішов в 10-ту штурмову. Роман ще з дитинства був патріотом, розповідає його тітка Леся Гуц. Пам'ятаю його ще маленького, завжди був вольовим, сильним, таким, можна сказати, запальним, своїми поглядами, своїми ідеями. Щодо того, що був надзвичайно патріотичним хлопчиком, ще видно було з маленька. Ми це спостерігали за його вчинками. Пригадую нашу останню зустріч, коли він говорив з бабусі своїй, що він за Україну буде до кінця. Після загибелі Романа Лебухорського його друзі випустили книжку з віршами про нього та його фотографіями, розповідає мама бійця. Це його любима фотографія. Це фотографія на полі бою. Тут невеличке переднє слово, кілька слів про нього. Це я, Ромчик, його тато. Тут Ромчику 5 років, а це він вже на передовій. А це в правому секторі він з побратимами. Аліна, Давінчі. Ще одне фото, яке є на цій стелі – Степана Фецича. Це син старости села Возилів Галини Фецич. Каже, він наймолодший з бійців цієї громади, які загинули на війні. Дуже багато думок, а це буде, навіть мені було, що для чого це, там будуть, з часом буде музика, з часом буде веселість, вона з часом, вона вже є всюди. Але як мама загиблого воїна, я за те, щоб таке було, тому що люба популяризація наших, от позивний, от, це є наш, це ми несемо пам'ять наших синів. Леся Лебухорська показала, як облаштувала заклад на другому поверсі готельні номери. І надіюсь, що ми зробимо з часом документи, і цей комплекс зможемо перевести все ж таки в реабілітаційний центр. Тому що в мене мета, щоб була реабілітація для військових. На першому поверсі ресторан, сауна і джакузі, а поруч з будівлею дитячий майданчик. Мені допомагав ніхто, то просто-напросто. За сина мені дали трошки виплати, а гроші мені ті були не потрібні. І щоб за ті гроші зробити, я довго думала, зробила так. Гроші прийдуть, їх не буде. І зала вклала ті гроші в комплекс, щоб лишити частинку Романа в селі, щоб лишити про Романа згадку. І я зробила той комплекс, щоб була пам'ятка. Я не все буду жити, але для майбутніх поколінь пам'ятка буде, і люди будуть пам'ятати, що були такі хлопці. Діана Качуровська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.